10th plague. Death Десята of the чума. firstborn. Смерть першонародженого. Добре, погнали. Що у нас по часу? Нормально. Ой, чекай. Так, у нас тут тотеми якісь є. На них щось треба наштрикнуть. Ну, судячи з усього того, що я побачив в цій грі, треба черепи наштрикнути на неї. Ну, або це свічки запалить. Пішли далі. Іще тотем. Окей, будемо збирати. Так, сова. Пір'їнка. Дякую. Нахрена мені пір'їнка. Так, ну що, за жанром того, що ми вже звикли, ходимо спочатку ліворуч, дивимося, що тут біля будиночку, таке інше. Ага. Так, що, практикуєтесь? А де яблуко? Тобі яблуко, 100%. I hope I'm not the one that dies tonight. Надіюсь, я сьогодні не помру. Я не пам'ятаю, хто це. Хто це такий? Це брат мій? Це, мабуть, брат мій, так? А це мій дядько, це я пам'ятаю. Так, тобі потрібна стріла, та? А йому яблуко. 100%. І знову цей тотем. Ага, знайшов яблуко. Знайшов кість. Ну, кісточка. А це я не знаю, я думав, я з цього стрілу взагалі зроблю. Ага, та-та-та, з цього і зробити, тільки це на столі потрібно. Так, потрібен накінечник ще. Що в вікні? Нічого. Значить, мотузка. Мужик якийсь намальований. Знаєте, куди нагадує мені оцього борця із реслінга якогось там Ель Мачо де Пуерто. Так, і знову кругом ці тотеми, блін, вони мене бісять. Може щось помалювати можна? Мотузка? Ні, ніфіга. Добре. Що далі? Да? Окей. Tonight, the lake will show her true self to us. Be ready. З цієї ночі озеро покаже свою правду. Будь готовим. Так. Ну, давай справоруч. Перша, четверта. Третя. 1, 4, 3. Знову 3. Один, 4, 3, 3, 3. Потім на наступній 3. Знову 4. Я не запам'ятаю це. І він так це повільно робить. Тобто я... А що ти хочеш від мене? Іди в сраку. Все, я з тобою не бавлюсь. Я не знаю, що це за фігня і навіщо нам це, але це 100% нам згодиться. І це мене гнітить, тому що я вже не знаю, що робити. Так, добре. Пішли тепер праворуч. Що тут? Сеструха, підскажи, що він робить. Куль. Так, фарби. Ну, нате кісточку. Я зрозумів, треба пофарбувати. Зараз зробимо. Чекай, я не запам'ятав кольори, там які послідовності. Зараз тебе пофарбуємо, не проблема. Червоний, білий, зелений. Все прийнято. Зараз розфарбуємо просто повністю сеструху. Давай, червоний. Ага. Білий. І зелений. Езе. Тепер можеш йти на парад. Свічка, дякую. Це мені дуже... Everyone's true color will show eventually. Справжній колір кожного буде скоро відомим. Ну, та. Тобто, ну, справжнє єство, ну ви зрозуміли. Це. Так, курочка, що ти робиш? Що ти робиш? Ти хочеш яблучко маленьке.
Тобі зернятка треба. Давай якийсь сраку підпалю. Мабуть, ні. Добре, вона 100% хоче якась зернятко, або черв'ячка, або, ну, я не знаю. Так, бабуська! Ага, допомогли, підпалили. Найс. Так, а що ти будеш готувати, бабуська? Йоханий бабай. Це що таке? Ну, це я розумію, що це таке. Це мапа, значить, усіх інгредієнтів, що їй потрібні, чи що. Дивись, праворуч сеструха. З рукою була. Намалювали. Чи ні? Чи це, що це за хиня? Муха. Кліщ, жаба. Це все, де я побував, чи що? І що? Що нам це дає? Від хрестика до хрестика, ну давай. Керочки. Що, помірять щось треба? Від 0 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, типа оце. Ну, 0, 1 сантиметр. Так, хорошо. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, 5 сантиметрів від цього до цього. І що? Так, поки не зрозуміло. Знову ця сова намальована. Що це таке? Капелька сова. Написано сова. Кажу, я читаю, що тут написано сова і дивлюсь на жабу. Капелька жаба. Треба відміряти, так? І це буде буква О. Оце відстань буде щось О. Ну давай. Ну давай. Від каплі до жаби. Ой. Від каплі до жаби. Давай поміряємо. Де капля? Бачу каплю. Де жаба? Бачу жабу. Ось о, від оцієї. Так воно не дістає. Чуєш? Не дістає. Ні, ну щось типу не дістає. Ну 10, наприклад, так? Лінійка 10-сантиметрова, 10. Хорошо. 10. Далі що? Кліщ і комар. Кліщ, комар. Кліщ, комар. Де кліщ? Бачу кліщ. Де комар? Ось о комар. Так. Давай. Опять 10. А тут уже все не дістає. Ну, ще один, ну хай 11. Хай 11. Я не знаю, що це я ділаю. Херня якась, я просто не второпую, де це я буду використовувати. Ладно, поки нам... We celebrate the day of the lake tonight. Be ready. Ми сьогодні святкуватимемо день цього озера. Будь готовий. Так, поки знову ніхрена не зрозуміло. Ага, відстроїли. Точніше, не відстроїли, це те, що я притягнув. Тепер на місці цього ж хліва. Добре. Тут щось всередину. Ага. Окей, ось де воно знадобиться. Ось 10, 11. А це підберем так. Тихо-тихо. Та тихо-тихо. От паскуда. Слухай, значить не 11. 12. Ладно, давай пішли розберемося, скільки там на букву L потрібно. Що це таке? Від кружечка до хмаринки. Що там за кружечок? А, ось якийсь, ну, камінчик чи що? Скільки тут? Скільки тут? Давай дивитися. Ну, типу, 1, 2, 3, ну, 4 давай. 4, наприклад. Так, 4. Пішли. L буква К, це 4. Так, значить, щось із W з цієї не то. Ну там прям далеко було. Прям далеко було.
Я щось не то? Я щось не це? Я ж вроді поміряв правильно, ні? Дивись, від капельки до жаби. Давай, від капельки, ось капелька, ось жаба. Від крапочки до крапочки. Давай міряй, дивись. Ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рівно 10. Від капельки до жаби. Рівно 10 сантиметрова. Далі. Від кружочка до хмаринки. Від кружочка до хмаринки. Ну та, це ж кружочок. Ну, все правильно. Ось. Виставляємо. 1, 2. Ну, блін, тут якось воно так покінчено. Ну, типу, блін. Ось. Ось, диви. Диви, отак. Ну, 2,5. 1, 2,5. Там не можна наполовину. Там не можна наполовину. Там не можна наполовину. Чи можна? Давай перевіримо. Ой, ні, не туди. Буковка О, перша, це там, ну, точно 10. Ось, воно по-іншому. А може тут крутити? Ні. Буковка Л, там 2,5 було. Диви. Воно не виставляється. Ну, хай буде 2. А тут було 11, там прям далеко було. Ух ти, бісиш мене. Йоп твою мать. Це капець. Все, я розібрався, я тупий. Я признаю це. Тут, оказується, їх можна запалити одразу. Тут крилишка вверх треба потягнути. Це капець. Все, пішли на початок. Оце, мабуть, тебе бомбило просто від того, що я не зрозумів. Окей, так, і що це таке дає? Дивись, на кожному із них теж є значочки. Жаба. Такі самі, як на мапі, до речі. Я не то робив. Бляха-муха. Значить, капелька, жаба. Тут у нас комаха. Це сова. А я думала, сова. Так, тут що? А, тут камінчик оцей. А, ми не знайшли ж цього. Та-та. Накінечника немає в нас. Так, тут що? Тут комашка. Окей. Прям. Що він робить? Ну от він. Я без цієї кістки зробив взагалі б накінечник. Треба якось її скинути. Оця, мабуть, оця, диви, дуже. Або оця, як на пісюнчик, схожа. Ну, просто всі інші. Ну, оця ще може підійде, до речі. Так, поки не второпаю. Ми ще не всі ці смолоскипи, оці тотемчики понатикували. Та-та-та-та-та. Так. Тут бичара, не пам'ятаю взагалі бичари. Ага, ось іще є. Ось оцей кліщ. Так, всередині нема нічого? Ні, нема нічого. Так, отут ще було. Отут ще були. Рука. І хмаринка. Все, прекрасно. І що нам це дає? А що нам це дає? А хрень його знає, що нам це дає. Ах ти, блін, тут ще їх можна тягати. А, так. Так це їх, типа, по місцям розставити треба було. Окей, отут, я пам'ятаю, точно капля була. Отут була жаба. Отут було сніжинка і рука.
Я більш не пам'ятаю. Камінчик був біля входу ось у вежу, це точно. Комаха. Комаха. Блін, я не пам'ятаю. Бичара був біля сестрички, здається, ось тут. Жук був біля, оцей кліщ був біля бабуськи. Чи оце отут? А, ну давай пішли провіримо ще раз. Так, біля бабуськи кліщ, а одразу після бик. Ага. Біля бабуськи кліщ та бик, найс. Так, оця комаха на перехресті, мабуть, отут вона була. А ну пішли ще раз провіримо. Так. І ось нам перехрестя. Ні, тут просто звичайна муха. Тут просто звичайна. От як я це зробив? А, так диви, їх можна перетаскувати? Я минулого разу намагався перетащити фарбу, і в мене не вийшло. Так, що там було? Муха. Де муха? Ось муха. Ось сюди муху. А тут, мабуть, оця комашка. Так, все, клас. Значить, тепер вимірюємо цей від каплі до жаби. Від каплі до жаби. У нас, виходить, 1, 2, 3, 4. Так? 4. Ой, не то. Так, 4. Потім іде кліщ і комар. Зараза. Кліщ-комар. Кліщ-комар. Де кліщ-комар? Бачу, кліщ-комар. Так, 4. Запам'ятали? Тихо, не крутись. Кліщ-комар. Тепер йде у нас 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5. І камінець і хмаринка. 4, 5. Камінець, хмаринка. Де камінець? І хрена собі. Так тут далеко дуже. А, ні, нормально. І 10. 4, 5, 10. 4, 5, 10. 4, 5, 10. Ну, ізі, Карл. 4, 5, 10. Не туди. О, це 4. W це 5. А L... А 5 я ж сказав, чи це 5. А L це 10. Фу, капець. Колодязь. Це колодязь. А, мотузка потрібна. Ха! Так, прекрасно. Спустились. Твою мать, що це таке ще? Спустились до загадки, я не хочу це бачити. Що це таке? Знову сова чи що? Тут є? Ну та о. А ти о. Ні, не сова. Не сова. А що тут? Просто знаки. Значки. І все. Окей. Це треба десь підсказку знайти. Хреново. А я вже не знаю, а які ще загадки. Треба йти до тих мужиків і з ними щось робити. Треба якось десь накінечник стріли шукати. Так, накінечник стріли. Та в батька по любасу. В батька по любасу. Добре, давай розбиратися з цією херньою. Що ти робиш, дядя? Пока просто 0 на масу. Абсолютно. Абсолютно. Ага! Можна по рукам йому бить так. Це вже ладно. Хорошо. Так, ще раз, давай вийдемо. Зайдемо. Так, по рукам. І що, посередині тебе вдарить? А, щоб двома руками вдарити. Хорошо, диви, тут дві штучки катаються, б'єм лівий. Тут дві б'єм двома руками. Тут 3, тут 2. Я хер його знаю. Тут 4, тут 2. Та ні, це щось, блін, не то. Ні, хоча воно міняється, типу.
Зараз спробуємо. 4 і тут 4. Давай двома руками вдаримо. Так, тут всі хитаються. Фу, ти гониш, чувак! А як я мав це, бляха-муха? Вони абсолютно не дають підказок, блін. Додумуйся, називається сам. Та, дійсно, диви, як я й казав, гострячок випав. Це накінечник для стріли. Ти поняв? Дуже. Ні, загадка як така, сама по собі не складна. Дуже було складно зрозуміти, що треба почати, з чого почати робити. Якісь хоч би міточку зробити, що я можу йому по рукам бити, там, по різним. Я то на нього клацаю, він щось робить. Все, значить. А тут ще й по рукам треба бити, щоб він по одній штучці бив. Офігеть! Так, добре, є накінечник, прекрасно. Забрала я стрілу. Тепер ці придурки, на ти стрілу. Гати! Пів! Живий? В ногу попав. Зараз я дам тобі, почекай. I hope I'm not the one that dies tonight. Ну тата, я забув тобі просто яблучко покласти. А воно не кладеться йому. Стріляй ще раз. Цілься нормально. Стріляй. І йому в ногу постійно стріляє. I hope I'm not the one that dies tonight. Як йому покласти на капелюх це яблуко? А що таке? А як тобі? А що? Та я розумію, а цілиться тобою можна? Диви, я можу ним цілитися. Все, найс. Так. Хоч би не вбити його. Давай пристрелимо. Давай так. Ні, ладно, так він в ногу попадає. Нам треба отак десь. А ну. Ай, в руку капець, чувак, сорян. Щас. Ой. Та-та-та, даю. На. Та наш. О, так. І ще вище. Отак десь давай. Це в шию ми 100%. Я в шию дам. О, найс, шапку збили. Дай капелюха. Може тепер яблуко зможу покласти? Так, капелюха збила, тепер яблуко можна поставити. Клас. Все, давай тепер по яблуку поцілимо. Так. Ой, щось занадто високо, здається. Ой, занадто високо. Та-та-та, десь в небо пустив. Не туди! Не туди! Вийди. О, найс. О, десь отак, здається. Отак, здається, ми стріляли. Попав. Хе-хе-хе. Так, яблучко є. Стріла є. О, червячок. Хробачок знайшли, червячка. Так, все. Що, ми ще раз стрельнемо? Контрольний. Так, хробачка, курочки, я пам'ятаю. О, а може сові хробачка? Буш? Ні, їй треба щось побільше, їй треба мишка якась чи щось таке. Так, курочка, тривай. Ага, яйце. Так, це все вирішує. А що мені з цим яйцем робити? Яйце. Бабуська жаре, точно. Тримай, бабуська, тримай. Найс. Якого хера? Ніфіга собі, в мене просто слів немає. Добре, ціпка. А кого, що мені з ціпкою? Сові може дати? Давай сові. До речі, там намальована сова. Давай сові дамо. Точно сові. Слухай, прям остання, найжорстокіша, мабуть, так? Що це ти блюванула? Ти що, кіт? Розкладаємо, окей. А як мені зрозуміти, яке із них що? Мабуть, просто по розміру, так? Диви, В. Ось Вшечки. X, Y. X, Y, Z.
Ага, ось о, двієчка бачу. Ось двієчка. Така є буква? В алфавіті. А what the fuck? А як це? Ой, ні, це не хрестик. А, ну хрестик. А, не такий хрестик. Ось о такий хрестик. А ось о дві ці. Давай отак складати. Оп-оп. Що це таке? Це А? Так, одиничка. І знову хрестик. Це точно не буква англійського алфавіту. Ну це на L змахує, це О. А, ось все. А, W. О, ну, сова знову. А це що за херня? А, В до В. А, може отак? Owls? Давай красиво вистав. Сови? Чи що? Отак? Ну, типу, сови? А що ще? Lows. Lows. Волс. Просто гра в ці. І тут хрестик якийсь. Owls. Лосов. Slow. Повільно? Так, я гадаю, ці буковки це нам потрібні в ото там, де ми шлялися, десь спускались у колодязь. Ми в колодязі були. І там були буковки. Пішли. Ні, не сюди. Та чекай, ну та йолки-палки. А, так сюди. Що ти мене путаєш? Ось о. Отут, отак спускаємося. О. А, так чекай, я його склав. Slow треба, давай slow. Slow. А тут О букви немає. Тут нема букви О. О тільки на початку і всередині. Ну, або Owls, або що там? Owls. Тут є S або O. Далі, тут є всі три букви. Тобто, та аж сова загуділа, скільки я думаю, сижу тут. Діло в тому, що в цьому ряду тільки буква L із тих усіх, що нам запропонували. А тут тільки О. Ай, теж L. Ні, чекай, отут тільки L же ж. Отут тільки L. Значить, третя буква точно L. Що там іще в нас? W, S-O-W. Що? Я не знаю, наскільки англійський, щоб я придумав. Я знаю тільки O. Ну, а похеру, давай ще раз. О-в-л-с, на. Так воно стояло ж так! Я одразу, я навіть без підсказки розгадав цю херню. Що ж за херня? Бець. Пішли. Так, що тут? Тваринки. Кролик. Ізі. Ну це нам показали. Ось вона. Це буде в них оця сходка, і всі будуть у масках. Ну я. Ага. Ну, типу, день озера. Так, найс. Що тут? 1, 2. Далі трикутник. Квадрат це 4. Далі 5. Шестигранник. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Це восьмигранник. Фак.
1, 2, 3, 4, 5. Оце 6, 7, 8, 9. Це було нескладно. Так, та-та-та, збираємо маски для всієї сім'ї своєї. Ага, ага. Що це? Не розумію правила. Не розумію правила. З якої сторони, типу, цей крапочка від оцієї лінії? Типу, права. Чи куди нам іти потрібно? Праворуч, тепер ліворуч. Тепер праворуч. Знову праворуч. Ні. Простіше запам'ятати. Ой. Ну, давай, це з іншої сторони. Диви, це внутрішня, але нажимається так, так. Коротше, я не второпав. Ну, я второпав, що треба було то все, натискаєш по яку сторону лінії, значить, крапочка. Ну, а як ти. А, воно ж перевернуте. Ну, та, логічно. Так, це що? Це, типу, цей, чуєш, сейфа. 4. 3. 4 праворуч, 3 ліворуч. 4, 3. Ой, раз, два, три, 4. Раз, два, 3. Раз, два, 3. 4, 3, 3. 2, 3. 3 знову. Раз, два, 3, 4. Раз, два, 3. Раз, два, 3. Раз, два, 3. 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. 1. І тут, мабуть, 2, мабуть, буде. Так, крутяк. І останній кабанчик. Якщо що, я тицяю кількість разів, як квадратик мені потрібно відчинити. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ну, це просто, боже, це дитячі забавки. Так, все горить у нас. Тепер відчинили. Що тут таке? Знову маманька. Так, у мене щось вона сказала, щось. Остання якась частина спогадів і остання частина для еліксиру. Добре. Ти не хочеш повторити ще раз? Ну ладно, давай складемо цей пазлик. Ну це сова. Ой. Це ця сова, що повсюди просто малюється нам. Здається, вона, ну так, отак. Ні, не отак. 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 Все, відчинили, клас. А ось і кубик. Та, ну та вже зрозуміло було. Вона і є сова. Маманька і була совою на цьому дійстві. Так, а що за остання частина еліксиру? Мої спогади, ключ не тільки до минулого, але і до майбутнього. Клас. Дякую тобі, мамань. Повернись і поринь у велику темряву озера. Дякую. Підемо у велику темряву озера. Все, ну начебто все. Повертаємося. Кубик у нас є? Є. Піти що, роздать? Щось таке? Що коїться?
Ми всі куби зібрали, так, але в мене ще один є, я ще один не зробив. Хто це? It's time. Протягне. Час настав. Так, ти хто? Ти будеш биком? Ти будеш совою? Чи цей голубом? Оцим? Ти кроль? Так, ти кроль. Ти кроль, зрозумів. Зараз цим роздамо. Все, погнали. Сестра, у нас хто була? It's time. Час настав. Ти сова, мабуть. Так, ти будеш совою. Пропускай мене. Перегорожено, зрозумів. Йдемо до озера, ми маршируємо до озера. Уявіть собі, там ми теж в такому палантіні, теж у масці, отак складені руки, значить. І йдемо ми, значить, і нам це час настав. І ти такий маску вручаєш, час настав, таку маску вручаєш. Це прямо. Так, бабуська. It's time. Час настав! Так, бабуська, мабуть, голуб. Я щось не сумнівався. Так, звали, бабуська. Цей придурок бичара, цей кабанчик 100%. Так, і батя, коротше, головний. You are ready to meet your destiny. Ти готовий зустріти свою долю? Пензлика в руки і погнали. А, не пензлика, куб. І одразу така музичка перестала. Що за фігня? Ну вся атмосфера пропала. Так, зібрались усі. Що, підпалюйте мене? Класно. Як в «Плетеній людині» фільм, так? Як в «Плетеній людині» фільм. А, я заглянути нічого не можу, окей. Маманька, коротше, не допомогла твоя жертва. Ага. Роги, рушник, в якому вона тримала дитину, квітка когось, волосся брата чи дитини, крейда, серце, це все елементи для еліксиру. Шматок гратів від клітки, в якій ми сиділи, шматок дерева від полум'я від костра, шматок дерева від цієї лодочки, від човника. І все це поєднується. І ми... Our time has come. Наш час прийшов. Paradise will rise. Парадіс знову підніметься. Дуже вітаємо, ви закінчили. Значить, Rusty Lake Paradise. Чи ви знайшли всі 50 ачівок? Отак, якось так дуже дивно закінчилося, а я думав щось, а цей, ну там ми зібрали всі, а чо ми... Ну, коротше, не врятували маму, коротше, принесли в жертву, нас принесли в жертву, потім бабуську принесуть в жертву, значить, сестричку, брата, в общем, в кінці останеться один батько, який принесе сам себе в жертву і скаже все. Отаке. Що по грі? Як мені хтось писав, дійсно, так дурнувато виглядає спочатку. Ти сідаєш за нею, вона наскільки тебе затягує, просто ти оці маленькі оці загадки, такі, значить, головоломочки, просто ти сидиш, ти не хочеш вставати, тобі дуже цікаво. Все таке сподобалось цікаво. Знаєш, що мені сподобалось чим гра? Вона тебе змушує, ну от прям задіяти всі свої аспекти. Ти маєш постійно думати, так? Ну, головоломочки, це логічне мислення задіюється. Значить, ти маєш бути постійно уважним, тому що ти там, щоб не пропустити, щоб цей. Ти маєш бути спостерегливим, щоб коли ти дивишся на персонажа, вроді ось воно є, але там десь щось, якесь треба, там от воно використовується. Постійно треба оце мозги думай, це дуже класно.
Це явно гра не для дітей, це, мабуть, щоб більше дорослі, значить, підтримували свій мозок в тонусі. І я дуже цьому радий, що взагалі її пройшов. Можливо, навіть мені гра так сподобалась, що пройдемо і перші 2 частини. Але подивимося. Добре, я поки на цьому закінчую, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також у опису під цим відео будуть корисні посилання. Там мене можна підтримати через Buy Me a Coffee або Дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить.